Мобільний кемпер. Подорож лялькам влаштуй, знайдені сюрпризи розпакуй. Тисни, всіх збирай, паті тайм розпочинай. Діджей треки запускай, для красу це справжній рай. На колесах модний дім, розкачай вечірку разом з ним. Всі до басейну! LOL гламурний кемпер. LOL Surprise гламурний кемпер 2 в 1. Машинка та будинок на колесах з ексклюзивною лялькою у наборі.